Чеверну наше. Давайте, Ванюшо! Ванюшо, да? Ванюшо, Ванюшо. Давайте. Bugitayo naman pananos yalan domine Чиверещик Йосип, Господом вам Йосип Він малий ізищу лепе Він малий усоє, очасти очічко Главний винимо подбірами Вичити над ним митки, малаш почмачко Основнам і не дачі, ось ялан юлачко
Айву, чуть-чуть, сейчас пригодится. Ну, та искричам, ту, что, наверное, тледы. Че вы там? Че сокричам? А?